вовни. День відпочинку – здобуття нових джерел енергії. Сприятливий день для спільних заходів або колективного відпочинку. У першій половині дня вірогідні домашні клопоти або проблеми особистого характеру. Постарайтеся провести більше часу на відкритому повітрі. Тельці. Сприятливий день. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Близнюки. Небезпечний день. Несе брехливі обіцянки та обман. Ймовірно, ви отримаєте погану звістку. Ваші переживання не будуть марними. Підготуйте себе до найгіршого. Не варто братися за нові справи саме сьогодні. Краще трохи почекати. Раки. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити особисті проблеми, хоча вам не вдасться здійснити ті мрії, які не покидали вас протягом усього життя. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається навкруги. Леви. Нові думки або дії, спрямовані на підвищення матеріального благополуччя, принесуть вагомі результати. День сприятливий для активних фізичних навантажень і колективних заходів. Можливі труднощі в сімейних відносинах або розбіжності з партнерами. Постарайтеся сьогодні приборкати свій характер та відмовитись від образ або ураженого самолюбства. Діви. Несприятливий день, можливі труднощі в сімейних відносинах або розбіжності з партнерами. Знизити негативні тенденції дня зможе тільки обачність і дії, засновані на об'єктивній оцінці того, що відбувається. Зірки попереджають жінок-дів про можливе швидке завершення романтичного захоплення. Терези. День відпочинку, роздумів та споглядальності. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, тривалі прогулянки. У будь-якій справі сьогодні не варто покладатися на чужу думку або чекати допомоги від когось. Не можна відмовляти у виконанні прохань. Відносини з коханою людиною налагодяться. Скорпіони. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями і обговорити свої проблеми. Зірки попереджають, що це може принести розчарування. Не варто проявляти зайву довірливість, ви можете виявитися уразливим. Не виключені негативні зміни в особистому житті. Стрільці. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити проблеми особистого життя, які не покидали вас протягом останніх днів. Зірки гарантують визнання і успіх в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на глибоких почуттях і переконаності у власній правоті. Козероги. Несприятливий день. Ймовірно, будь-які зусилля не принесуть бажаних результатів. Скоротіть спілкування, виключіть нові знайомства. Можливі труднощі в сімейних відносинах або розбіжності з партнерами. Зірки попереджають козерогів про небезпеку з боку овнів або близнюків. Водолії. День відзначений досягненням успіху в різних ділових операціях. Вони будуть не дуже складними, але зате і не слід очікувати великого прибутку. Зверніть увагу на прикмети. Доля може посилати застереження. Риби. Пасивний день. Не варто проявляти активність в справах, поспішати з новими інвестиціями, метушитися. Продемонструйте мудрість і витримку. Прислухайтеся до порад людей, навчених життєвим досвідом. Сьогодні не можна відмовляти у виконанні прохань. Це був астрологічний прогноз на 17 серпня.